Вітаю глядачів телеканалу М-Студіо. В ефірі програма «Щоденник здоров'я». Сьогодні будемо спілкуватися з Олександром Карпінським. Це пластичний хірург, спеціаліст естетичної медицини. Доброго дня. Доброго дня. Вітаю вас. Сьогодні будемо говорити про галузь, про вашу спеціалізацію. Розкажіть, перш за все, що таке естетична медицина взагалі? Естетична медицина – це галузь медицини, яка направлена на корекцію якості життя людей за допомогою певних маніпуляцій, які змінюють, покращують або усувають прояви старіння. Це може бути як ін'єкційна косметологія, як галузь естетичної медицини, так і малоінвазивна хірургія. Це постановка спеціальних ниток для ліфтингу, для підтяжки певних тканин. І пластична хірургія, естетична хірургія так само сюди відноситься. Тобто всі втручання, комплекс втручань, направлених на покращення якості, в першу чергу, життя шляхом корекції певних недостатків, чи, скажімо, правильніше сказати так, корекції тих проблем, з якими до нас звернулися пацієнти. Як давно воно взагалі зародилося в Україні? Як з роками розвивається? Можливо, щось нове з'являється? Можливо, щось відходить на задній план? Чесно кажучи, в Україні вона з'явилася як така самостійна дисципліна не дуже давно, близько 10-15 років тому. До цього це була така хаотична наука, ніхто не знав принципи, ніхто не знав протоколи, ніхто не знав дію препаратів. Зробили стандартизацію. Зробили стандартизований підхід до всіх математичний, що я не люблю в медицині, тому що медицина наука не точна, і всіх під одну схему вели. Це, я рахую, абсолютно неправильно. Кожна людина індивідуальна, і от по цих самих принципах і формується сьогоднішня естетична медицина в світі. Ця галузь вже достатньо стара. Як вона до нас прийшла в Україну? На даний момент є дві великі школи естетичної медицини. Це американська школа і європейська школа. В кожного є різний підхід. Американці більшу роль в американській естетичній медицині, більшу роль відіграють апаратні методи омолодження. У європейській естетичній медицині більшу роль відіграє ін'єкційні методи омолодження, малоінвазивні, неапаратні. В Україну воно прийшло хаотично. Частина американської одночасно, частина європейської. І тому, маючи великий спектр різних послуг, люди не розуміли адекватно, для якого пацієнта, з яким станом ми можемо використовувати ту чи іншу методику. Зараз, на даний момент, вже це більш стандартизовано. На даний момент в нас є можливість відвідувати серйозні міжнародні, європейські, азіатські, американські конгреси, де ми бачимо інновації, де ми бачимо правильну тактику, правильний підхід до корекції того чи іншого виду проблеми. Якщо говорити про тренди в естетичній медицині, то що популярне саме в Україні серед дівчат, серед чоловіків, можливо? Якщо ми говоримо про тренди естетичної медицини сьогодення, 2018 року, то не секрет, напевно, для кожного. На даний момент до нас почали звертатися все більше і більше чоловіки. Так як, наприклад, років 5 тому чоловіки до нас приходили як? З руку їх породила жінка, а там якась папілома чи якась бородавка, це треба видалити. І чоловік це робив з таким страхом, якби це було, не знаю, операція по пересадці серця. На сьогоднішній день кожен чоловік, так само, як і жінка, хоче виглядати природньо, красиво, здорово і молодо. Тренди, і через це формуються певні тренди. Наприклад, чітка гендерна відмінність має бути. Ми не маємо права робити корекцію чоловіку так, як ми робимо жінці. Тут різні підходи. Тобто вже ключову роль відіграє фемінізація. Це чисто жіночі риси, які корекцію ми робимо чисто жінкам. І маскулінізація, тобто чоловічі риси, тобто певні підходи, за допомогою яких ми проводимо успішні корекції чоловікам. Що ще популярно? Популярним стає регенеративна медицина, тобто відновлювальна естетична медицина. На даний момент йде широке використання власних стовбурових клітин, тобто попередній забір цих клітин пацієнта, і на основі цих клітин робиться спеціальний препарат, яким в той же день проводиться процедура. Це революція в випадінні волосся, бо такі процедури лікують повністю, мають великий успіх у лікуванні алопеції, тобто проблем з випадінням волосся. Також в відновлення
після різних рубців, після опіків, таким, що було досить вагомою проблемою на сьогоднішній день. Що ще по трендах? По трендах ще це, якщо ми говоримо вже більше про пластичну хірургію на сьогоднішній день, то тут активне використання власного жиру. Ми забираємо власний жир від пацієнта, ми його очищуємо, збагачуємо спеціальними, збагачуємо тромбоцитами того ж пацієнта. І цей жир вводимо з проблемних зон, ми його забираємо і вводимо пацієнту в ті зони, де він потребує. Це революція, це в естетичній медицині, взагалі в медицині, коли ми з власними ресурсами, скажімо так, можемо коригувати власні недостатки. Ну, якщо по трендах, це на сьогоднішній день таке. Ну, звісно, не варто забувати про ті найпопулярніші корекції, з якими приходять пацієнти кожен день. Про це, звісно, ми ще поговоримо детальніше, але так я назву найпопулярніші, якщо такі малоінвазивні ін'єкційні процедури, то, звісно, це збільшення губ, це практично вже кожен день, і пацієнти дійшли до того, що вони не соромляться це робити, що це є природньо, це є нормально, або там корекція, наприклад, середньої третини обличчя, скули, всі хочуть мати такі, як в Анджеліни Джолі. Друге питання в тому, чи буде це кожному підходити. Я ніколи не займаюся тим, коли до мене приходить пацієнт і показує фотографію якоїсь знаменитості, я ніколи не роблю корекцію по фотографії. Який би не був пацієнт і яка б не була фотографія якоїсь знаменитості. Не тому, що я це не зможу зробити. Я це дуже легко зможу зробити, просто що в конкретній пацієнтці не підійде конкретно дана корекція, яку вона хоче. Я зроблю цю корекцію, яку вона хоче, але я зроблю це по-своєму, тому що в мене є бачення, як уже в спеціаліста в цій сфері, коли це буде красиво, а коли це буде некрасиво. Ми мусимо це так само розуміти. Угу. Тобто відмовляєте своїм пацієнткам, які приходять з фотосвітлинами, десь вам їх показують і хочу бути схожим, наприклад, на цю от особистість? Однозначно відмовляю, тому що це є неправильним, як я вже сказав. І ще кому я відмовляю? Ще є такий контингент пацієнтів, це вже жінки, наприклад, за 45 років. Це переважно такі в мене пацієнти, які приходять, в яких в житті склалися якісь обставини, якісь проблеми. Може вона розлучилася з чоловіком, може вона втратила роботу. І вони йдуть до мене за якоюсь корекцією, і вони думають, зробивши цю корекцію, всі проблеми відпадуть самі по собі. Таким пацієнтам я так само не відмовляю. Таким пацієнтам я так само відмовляю по одній простій причині. Яку би я корекцію не зробив, як би я гармонійно, природньо не зробив їй ту проблемну зону, з якої вона до мене прийшла, корекцію тої зони, але в неї нічого не поміняється в житті. І тому вона до мене прийде і скаже, я неправильно зробив, я винний у всіх її проблемах, тому що вона надіялася, що все зміниться. Таких пацієнтів треба скерувати, я думаю, до другого спеціаліста, щоб вникнув в їхню проблему, допоміг вийти з цієї проблеми, а потім вже, якщо треба там цю корекцію робити, то ми її зробимо. Також я ніколи не роблю корекцію, де не треба її робити. Проблема на сьогоднішній день в чому? В тому, що популярні соцмережі нам навіюють якісь ікони, стандарти краси. Або не краси, як я це називаю. Ці губи, які ми бачили, качені губи, не знаю, як їх ще назвати, цензурними словами, вони не є красивими. І коли до мене приходить пацієнтка, в якої вже є великі, наприклад, губи, які вже ці губи 2-3 рази проводили корекцію, і приходить до мене, і вона хоче ще, але я розумію, що це не буде виглядати красиво, але вона хоче ще. Насправді це психічний розлад, називається дисморфофобія, неадекватна оцінка своїх пропорцій самою ж людиною. Дійсно, в таких випадках, я вважаю, пацієнтці треба відмовити і скерувати її, наприклад, до психіатра, щоб він цю проблему вирішив. Тому що це дійсно дуже серйозна проблема. Наприклад, якщо б я займався тим, що я не несу красу в маси, я заробляю лише гроші, я б зробив цій людині корекцію. Але я розумію той факт, що в цій людини є 10, 15, 20 подружок, які адекватно сприймають красу. А вона буде кричати всім, що вона зробила ці губи у мене.
чи ще там якусь зону, і вони подумають, просто він не знає робити. Він так робить, а він не знає красиво це зробити, і звісно, вони до мене не прийдуть. Тому для мене деколи навіть, а я багато кому відмовляю, деколи відмовити пацієнту – це дуже правильне рішення, тому що воно тобі навпаки приведе ще пацієнтів, яким ти зробиш красиво, гармонійно, природньо, якусь корекцію, з якою вони з бажанням до тебе прийдуть. От зараз все ж таки повертаємося до естетики, до краси. Чи дійсно є бум на збільшення губів з попередніми роками? Що змінюється, як це відбувається, скільки тримається і така різна корисна інформація для жінок? Звісно, тепер великий попит на цю корекцію. Багато пацієнтів приходить. Це пацієнтки різної вікової групи, як молоді дівчата, 20 років і так далі. Так і старші жінки, за 40, наприклад, можна так назвати. Цю процедуру після 45 я взагалі раджу проводити практично кожній жінці. З метою не як б'юті-процедура, а з метою антиейдж-процедура. Тобто, якщо ми грамотно, правильно, акуратно і естетично скоригуємо губи жінці після 45 років, то вона буде більш молодо виглядати. Це не буде виглядати губи, як, наприклад, у відомих якихось співачок, актрис і так далі. Це будуть красиві, природні, молоді губи. Що стосується молодих дівчат, вони дивляться всі, сидять всі в Інстаграмі, в Фейсбуці. Звісно, не хочуть мати як відомих якихось блогерів чи якихось діячів оці губи великі, пишні. Да, це красиво, якщо це натурально, але якщо воно тобі підходить конкретно. Є такі дівчата, яким це абсолютно не підійдуть ці губи, я їм відмовляю. Я їм роблю губи красиві, естетичні, але не такі, з якими вона до мене приходить бажання. Що собою представляє ця процедура? Це малоінвазивна процедура, ін'єкційна процедура. Вводимо в ділянку губ спеціальний гель на основі гіалуронової кислоти. Гіалуронова кислота абсолютно безпечний, абсолютно відомий давно медицині продукт, не тільки естетичній медицині, а й вона широко використовувалася в офтальмології, в ортопедії, майже у всіх галузях медицини. Продукт повністю доведений, що він є безпечним, і він не викликає ніякі патологічні реакції. Через деякий певний період часу він просто виводиться з організму природнім шляхом, так як в нашому організмі є ферменти гіалуронідази. Від чого залежить, скільки буде триматися ефект? Є декілька факторів, від чого це залежить. По-перше, звісно, завжди це, як я говорив на початку, ми всі індивідуальні. Індивідуальні особливості організму, індивідуальні особливості обміну речовин. Чим в пацієнті швидше обмін речовин, звісно, тим ефект буде коротший, тому що препарат буде швидше виводитися. Це залежить немало, залежить від препарату самого. Є препарати більш щільні, ефект яких я спостерігаю 12-15 місяців і навіть більше. А є препарати трошечки легші, де там ефект може бути півроку, рік, до року, там 10 місяців. І що чисто моє бачення пацієнтів своїх, можу сказати з певністю, що ефект є накопичувальним. Тобто, чим більше ми зробимо корекції, наприклад, в мене є пацієнтка, я її вже там четвертий рік роблю цю процедуру збільшення губ, і чим далі, тим в неї більше препарат стоїть. Тобто, коли вона до мене приходить на повторну корекцію, я дивлюся, провожу огляд губ, я кажу, у вас ще препарат тут є. Вона каже, да, є, я згодна, є, але я би хотіла трошечки ще підкоригувати. Звісно, трошечки підкоригувати можна. В принципі, ці всі факти і лежать в основі того, скільки стоїть препарат, як стоїть препарат і так далі. Процедура, в принципі, вона не є болючою, вона займає 15-20 хвилин. Реабілітація, яка тиждень після процедури, не можна відвідувати сауни, солярії, басейни, робити великі фізичні навантаження. Не можна пити алкоголь перший так само пару днів і хоча б 2 дні не пити, не їсти гаряче. Тепле можна, гаряче ні. Ну і, звісно, цілуватися так само перший день після процедури не бажано. От такі рекомендації після цієї процедури. Абсолютно комфортно, пацієнт зробив процедуру, через 15 хвилин він виходить з клініки, задоволений, щасливий, і ніяких серйозних реабілітацій, в принципі, він не потребує.
От ви говорили щодо безпечності, що гіалуронова кислота в неї безпечною, виводиться, розсмоктується і так далі, перевірено на пацієнтах, на людях. Чи можуть якось пацієнтки нашкодити собі якимось, можливо, дешевими препаратами, можливо, іншими якимось методами, аби застерігти, що можете сказати? Звісно, на сьогоднішній день величезна проблема в нашій українській естетичній медицині. Це те, що в нас дуже легка схема реєстрації препаратів. У нас можна зареєструвати практично будь-який препарат без ніяких сертифікатів якості. В нас можна, що дуже для мене дивно, купити препарат незареєстрований, неофіційний. Звісно, він буде шкідливий. І там не буде гіалуронової кислоти, тому що це дорогий продукт, дорога сировина. Там будуть хімічно синтезовані різні продукти. Ну, наприклад, поліакриламідний гель, який використовується в будівництві і так далі. Хімічно синтезована структура, вона на вигляд в шприці виглядає ідентично, як гіалуронова кислота. Але це біополімер, який синтезований штучно, і коли ми вводимо його в м'які тканини, він звідти ніколи не виведеться, він буде стояти все життя. Ну, якщо б він стояв все життя і не міняв свою форму, в принципі, це б було нормально, допустимо, якщо б він не був шкідливий сам по собі. Але він викликає патологічні реакції, він запалюється, викликає абсцес і деколи в окремих випадках некроз тканин, відмирання тканин. Плюс він мігрує з губ, він може змігрувати на ділянку спини. Дуже критичні, дуже я бачив погані наслідки пацієнтів, яким ввели цей біополімерний гель. Видалити його можна тільки хірургічним методом. Це дуже є небезпечним. І хто його використовує, це вже друге питання. У нас в Україні, на жаль, ця сфера естетична медицина, якщо ми не говоримо, звісно, про хірургічні втручання, ці ін'єкційні методики, вони, на жаль, є неконтрольованими до кінця законом. І в нас є дівчата, які вчора робили манікюр, сьогодні вони на Ютубі подивилися відео, як колоти губи, як колоти ботулотоксини, і вони цим займаються. І що мене найбільше вражає, від чого мені найбільше страшно, що до них ходять пацієнти. Пацієнти їм довіряють. У нас нема етики медичної, у нас немає контролюючих органів, які б цих спеціалістів, горе спеціалістів відділили від займатися такими речами. Естетична медицина – це в першу чергу медицина, і нею має займатися тільки людина з вищою медичною освітою. Якщо ці люди хочуть без медичної освіти робити красу, ну є маса різних спеціальностей – перукар, майстер манікюру, стиліст. Нехай вони цим займаються, але в медицину лізти категорично не можна. Це я розказую ці проблеми колегам європейським. Вони не можуть повірити, що як це так медичну маніпуляцію може робити людина без медичної освіти. Простий приклад. Наприклад, я сьогодні проснувся, я там маю юридичну якусь освіту чи яку, і захотів лікувати гастрит. Да? Я йду, купляю собі халат, я йду в інтернеті, дивлюся схеми лікування гастритів, відкриваю кабінет, зроблю сторінку в інстаграмі і кажу, все, я лікую гастрити, дешево, записуйтеся всі до мене. То же саме і в естетичній медицині. Всі маніпуляції виключно має виконувати тільки людина, яка має вищу медичну освіту. Це однозначно і це категорично тільки так. Бо поки ці всі люди без медичної освіти будуть робити всі естетичні корекції, ми, лікарі з вищою медичною освітою, будемо займатися тим, що ми будемо лікувати ускладнення їхньої роботи. На даний момент їх є дуже багато. Якщо говорити про малоінвазивну пластичну хірургію, що це таке, що за галузь медицини? Це галузь хірургічна, вже спеціальність, естетична або пластична хірургія малоінвазивна. Що вона означає? Це корекції, великі корекції, які раніше робилися через великі розрізи, через великі доступи. На сьогоднішній день це можна зробити через маленький розріз. Туди вставляється камера, вставляються спеціальні інструменти, і через маленький розріз ми можемо зробити і підтяжку обличчя, і в широкі ліпосакції, ліпофілінги, не потребуючи при цьому широких доступів, що скорочує комфортність процедури самої операції, і що скорочує реабілітаційний термін. Тобто на сьогоднішній день в світі є таке взагалі поняття, як хірургія одного дня. Пацієнт прийшов, зранку він прооперувався, реабілітаційний час після наркозу він декілька годин провів, і вечором його виписують додому. В принципі, це все входить в поняття малоінвазивна хірургія.
Це все робиться для того, щоб дійсно галузь є популярною зараз, і щоб дійсно було менше ризиків і менше скоротити період реабілітації, щоб пацієнт не випадав з соціального свого життя, щоб він, зробивши корекцію, декілька днів побув вдома і потім приступав до своїх повсякденних обов'язків. Так, це можна пояснити, я думаю. От дивіться, будь-яке лікарське втручання – це втручання в наш організм. Чи можливі якісь ускладнення після процедури взагалі? Однозначно, ускладнення можливі завжди. Ми ж люди, в яких є артерії, вени, судини і так далі. Перед тим, як робити якесь втручання, чи то маленьке втручання, чи масштабне втручання, треба мати відповідну підготовку, як я говорив, відповідну спеціалізацію і відповідні знання. Ну, без знання анатомії не можна навіть проводити ту ж саму корекцію губ, якщо ми про саме мале будемо говорити. Наведу приклад. Я знаю цих всіх, я їх називаю, вибачте, косметички. Це люди, які без медичної освіти займаються ін'єкціями краси. Їм на семінарах читають стандартні математично розраховані схеми. Є точка, в яку треба вколоти, точка N, в яку треба вколоти 0,1 мл такого-то препарату. І все, підійде то людині, не підійде, вони не розуміють це. Можна цю точку колоти, не можна. В нас всі артерії, всі нерви на обличчі розташовані у кожного по-різному. То, що є в підручниках, в схемах анатомії, це тільки найбільш часто найбільш частий випадок, який зустрічається. В кожного це індивідуально. І ми можемо, дуже популярна корекція, крім губ, це заповнення носогубної складки. Це борозна, яка йде від крила носа до кінчика рота. Я не прихильник її заповнювати, бо вона не так утворилася, але це вже друге питання. Оці косметички, вони її заповнюють. В проекції крила носа знаходиться артерія ангуляріс, кутова артерія, яка переходить яка є зовнішньою гілкою внутрішньої сонної артерії, яка переходить в очну артерію, артерію офтальмік. Якщо ми введемо туди препарат і ми попадемо в цю артерію, ми зробимо тромб з гіалуронової кислоти, який проциркулює в очну артерію, і людина може осліпнути. Банально, прямо в кабінеті у косметолога. Дуже критичні деколи є ускладнення і дуже важливі. Тому я ще раз хочу повторити, що цим може займатися тільки спеціаліст, який має вищу медичну освіту, який працює в цій галузі, який знає, що він робить, знає, чим він робить, знає, чому він це робить. І якщо є якесь ускладнення, він знає пролікувати це ускладнення, не просто відмовитися. В мене були випадки, коли косметолог без медичної освіти провела якусь корекцію, і в пацієнта ускладнення, в пацієнта ішемія, і вона від пацієнта просто відмовилася. Пацієнтка з сльозами прийшла до мене, і в принципі я зробив корекцію цього ускладнення, тому що я в першу чергу лікар. І дуже можуть бути, чесно кажучи, критичні такі наслідки після от таких горе-спеціалістів і корекцій, якщо ми не розуміємо, що ми робимо. А от наскільки важко виправляти ось ці всі наслідки, з ними боротися після того, як пацієнт звертається до дипломованого саме лікаря, до косметолога, як ви казали, який не має робити те, от чим, що, про що ви говорили? Чесно, дуже важко боротися. Набагато простіше зробити цю корекцію з нуля. Вже корекція ускладнень займає не один день і може деколи не один тиждень. І це комплексна терапія. Скажу чесно, це дорога терапія, тому що треба використовувати досить дорогі лікарські речовини, скажімо так, для корекції ускладнень. І це комплексна терапія. Завжди треба консультацію суміжних спеціалістів. Якщо це судинне ускладнення, нам треба консультацію судинного хірурга, терапевта і так далі, і тому подібне. Тому це вже такий мультидисциплінарний комплексний підхід ведення ускладнень. Другий випадок, коли, наприклад, до мене приходять без ускладнень пацієнти, але з скаргами на те, що вони були в такого-то спеціаліста, він їм зробив якусь корекцію, і вони не задоволені цією корекцією. Тут так само складно. Я не люблю, чесно, за кимось переробляти, тому що невідомо, що туди було введено, невідомо, як туди було, як була корекція зроблена. Я люблю робити все з самого початку, тому якщо це
гіалуронова кислота. Тобто на першій нашій зустрічі такій з пацієнтом я розчиняю цю гіалуронову кислоту, цією ж самою гіалуронідазою, про яку я говорив. Відправляю пацієнта додому, і потім по новій ми робимо то, що вона хотіла, чи він хотів побачити. Ну, в принципі, так я це бачу. Про вік пацієнтів мене цікавить, в якому віці взагалі до вас звертається, починаючи і закінчуючи, і взагалі чи є такі процедури, які конкретно там з певного віку робляться, наприклад, збільшення губ там з 30 років, якісь омолоджувальні процедури, про них, до речі, також поговоримо, з 40 років і так далі. Давайте скажу так. На даний момент естетична медицина, її ще називають антиейдж-терапія, це галузь медицини, яка вже направлена на сьогоднішній день на профілактику утворення, на профілактику старіння. Суть яка? Чим ми раніше почнемо щось робити, якщо ми хочемо, звісно, виглядати свіжо, молодо, в 40, в 45, 50, як наші ровесники будуть виглядали в 30, в 25, можна виглядати так в 45. Якщо почати цим займатися досить в ранньому віці. Перші признаки старіння на клітинному рівні, будемо говорити про такий самий рівень, не то, що ми бачимо в дзеркалі, а на клітинному рівні, вони, в принципі, вже проявляються після 20 років, після 25 років. Це як чим ми бачимо? Це появу темних кругів під очима, це появу перших морщин, перших зморшок, а це зниження тонусу шкіри. Тому є ряд процедур, які рекомендовано курсом робити хоча б раз в рік після 25 років, для того, щоб робити профілактику нашому старінню, щоб пролонгувати, подовжувати нашу молодість і так далі. Для прикладу, ін'єкції, є таке поняття, ін'єкції ботулінотерапія, ін'єкції ботулотоксину, ботулонейропротеїну, можна навіть так сказати. Це такий препарат, який діє на... який ми вводимо в м'яз пацієнта, блокуючи передачу нервового імпульсу, через що м'яз розслаблюється і зморшка якби зморшки розглажуються. Ця корекція відбувається, цю корекцію провожу, вона дуже актуальна для корекції зморшок міжбрів'я, лобних зморшок, зморшок біля очей, так званих гусячих лапок. То одна ін'єкція, м'яз на півроку розслаблений, і пацієнт ходить і радується, що в нього зморшок немає. Але тут проблема в чому? Наші пацієнти думають, що ботокс розпрямляє всі морщини. Ні, ботулотоксин – це профілактика зморшок. Якщо до мене вже прийде пацієнтка, наприклад, в 45-50 років і скажуть, все, я хочу, щоб ви мені вкололи ботокс, а там вже є залом, великий шкірний залом, то цей залом нічим уже не можна зробити. Треба робити грамотну профілактику. Якщо ми хочемо, щоб в нас зморшок не було, щоб в нас була красива шкіра і так далі, то ми мусимо робити їх профілактику утворення. Омолоджуючі процедури, так звані, це ін'єкції той ж самої гіалуронової кислоти. Просто тут, якщо ми говоримо про контурну пластику, про моделювання, про те, що ми говорили перед цим, це стабілізована гіалуронова кислота у формі гелю, якою ми можемо зробити якийсь об'єм чи відновити втрачений об'єм. То якщо ми говоримо про омолоджуючі процедури, це не стабілізована гіалуронова кислота, не зв'язана, вона не у формі гелю. Ми її колемо підшкірно, для того, щоб збагатити шкіру, відновити водний баланс, запустити метаболічні процеси і тим самим омолодити і зробити якусь профілактику шкіри, старіння нашого обличчя, тіла, можна робити на любий, на будь-яку ділянку ці процедури. Так само процедури не є болючі, процедури не потребують великої реабілітації. У мене є категорія пацієнтів, які постійно раз в рік, вони знають, їм треба пройти цей курс. Курс складається 4-6 процедур, залежно від того, залежно від віку, залежно від проблеми, естетичної проблеми, яку ми хочемо скоригувати. Тобто на даний момент краще, правильніше для мене і дешевше для пацієнта робити профілактику старіння, чим потім боротися вже з
як правильно сказати, з наслідками старіння. Про віковий, я не забув, про віковий, про вікових пацієнтів. Звісно, коли до мене приходять пацієнтки з 65 років, наприклад, для прикладу, і в неї вже я бачу обвисання, надлишок тканин і так далі. Вона хоче скоригувати щось ін'єкціями, тут їй кажу, да, ми ін'єкціями щось зробимо, але після хірургічного втручання. Спочатку треба лишню, бо ще не придумали такий препарат, який би забирав лишню шкіру, лишню тканину. Це лише хірургічними методами щось робиться. А потім можна докоригувати все уже ін'єкційно. Тут комплексний підхід має бути, і ми маємо бути чесними перед пацієнтами. Ми маємо завжди розуміти, де можна зробити, де можна вирішити проблему чисто ін'єкцію, а де треба відправити пацієнта до пластичного хірурга. По-перше, це чесність. Не можна обіцяти пацієнту то, чого ми ніякими методами зробити не можемо. Я рахую, такий правильний має бути підхід. Стосовно цін, що можна сказати? Міф чи реальність, що естетична медицина – це дорого. До прикладу, навіть якщо порівнювати, думаю, ви спілкуєтеся із закордонними своїми колегами, як в Україні, як за кордоном. Естетична медицина – це дорого, насправді, тому що це не життєва необхідність. Це, а взагалі пластичні кожна операція, якщо ми говоримо про операції, це ризик. І це велика майстерність, має бути хірург. Дійсно, це не дешеві процедури, але якщо порівнювати ціни за кордоном, то в Україні на в два, ні, навіть в три рази ціни менші, в чотири, якщо брати Америку чи там Німеччину, може деколи в п'ять. У мене є ряд пацієнтів, категорії пацієнтів, які до мене приїжджають з-за кордону. До прикладу, навіть найближчий наш сусід – це Словаччина. Практично в 2-3 рази у нас дешевше. Вони приїжджають групами, друзями, компаніями робити якусь процедуру. Вони мені, одна мені пацієнтка з Словаччини навіть сказала, що ми до вас приїдемо на тиждень погуляти, пожити, відпочити, зробити процедури і поїхати додому. І це ще буде дешевше, ніж просто ми б це зробили у цьому, в них. Буквально вчора в мене була пацієнта з Праги, з Чехії, і вона казала, що в них там підхід трошечки взагалі інакший. Ти йдеш до пластичного хірурга чи до спеціаліста естетичної медицини на консультацію, ти платиш в районі 100 умовних одиниць за консультацію, лікар не показує ніяких своїх фоторобіт до після, що він робить, ти просто записуєшся до нього на процедуру, і цю процедуру ти зможеш зробити через півроку. Тобто, по-перше, пацієнт не знає, на що він йде, по-друге, він чекає великий проміжок часу. Такі нюанси. В Німеччині, США там ще все набагато складніше і дорожче, відповідно. В принципі, це доступно. В Україні я завжди пацієнтам стараюся на консультації наводити аналогії. Наприклад, пацієнтка з проблемною шкірою. Пацієнтка з темними кругами, темними колами чи там під очима. Скільки, я їм задаю таке питання, скільки ви витрачаєте грошей на декоративну косметику в рік, щоб просто замаскувати цю проблему? Да, може це незамітно, вони витрачають ці гроші, тому що це кожен місяць, кожні два місяці, але якщо всю суму за рік додати і вивести, і я їм скажу, скільки це, за скільки це можна проблему вилікувати, а не маскувати її, потім ніколи не буде, то, звісно, це вийде набагато дешевше, в моєму випадку. Тут просто нам треба порівняти, що ми робимо, коли ми маскуємо проблему, і тоді вже питання ціни, воно не таке, не здається таким високим. Да, треба буде віддати велику суму за один раз, а не там за 3-4 місяці. Але це ж ми робимо корекцію, яка дійсно лікує проблему, а не просто маскуємо консілерами, тональними кремами і ще якимись кремами. Ще, що дуже цікаво, чесно, не люблю дивитися телевізор. Деколи случайно або на роботі, або вдома включу, і оці всі реклами. Крем, який розгладжує зморшки. Чесно кажучи, це така дурниця для мене. Я, коли там навіть пацієнти мені говорять, що який би мені крем порекомендували, да, дійсно, домашній догляд важливий. Але не в контексті розгладження зморшок. Я завжди говорю пацієнтам, чим ви берете крем перед тим, як його поставити собі на обличчя. Вона мені каже пальцем.
Кажу, якщо б крем проти зморшок розглажував зморшки, то у вас вже б не було відпечатків пальців, вони були розглажені. Тобто треба вірити, де є цей рекламний хіт, а де є дійсно то, що діє. В такому, в принципі, контексті працюємо. Також от ви говорили буквально хвилину тому про те, що за кордоном от через півроку орієнтовно роблять ці процедури після консультації. Чи даєте ви час подумати своїм пацієнтам? Чи буває таке, що пацієнт після консультації відмовляється, каже, я там прийду на назначену дату, і потім телефонує, що все ж таки я там передумала, або я передумав це робити. Чи бувають такі випадки? Однозначно буває. Я дуже рідко роблю процедуру зразу, якусь маніпуляцію зразу після консультації. Я зазвичай даю пацієнту якийсь термін, ну, до тижня, тиждень часу, як йому підходить, щоб він подумав, обдумав і прийшов до мене. Ця корекція, це має бути не бажання, я сьогодні проснулася, як мені каже дівчина, я захотіла там скули зробити. Це не має бути таке, бо завтра вона проснеться з новими скулами після моєї корекції, і вони не будуть подобатись. Це має бути таке довге, як, наприклад, я порівнюю, як зробити тату. Тобто це має бути осознане рішення якоїсь корекції. Даю час пацієнту подумати і в тих моментах, коли коротше. Також важливим є той факт, що деколи після консультації я відмовляю пацієнта від якоїсь корекції по тій простій причині, що йому ця маніпуляція не є потрібною. А бувають такі випадки, коли пацієнти самі по собі не дуже чесно поступають по відношенню до лікаря, коли ми запланували дату процедури. Пацієнт знає прекрасно, його повідомив адміністратор клініки, чи я особисто, що завтра там такий в 15-й годині буде така-то процедура. У мене графік розписаний, у мене пацієнти всі розписані, чекають, і пацієнт просто не приходить. Коли пацієнт пояснює причину, чому він не зможе прийти завчасно, це дає мені змогу свій час укомплектувати по-новому, поставити нового пацієнта на її місце. Але дехто просто, а потім не бере трубку. Є в нас багато пацієнтів-аферистів насправді. Дуже-дуже така проблема. У нас є в соціальних мережах такі групи, де є тільки лікарі, де вони обговорюють ці всі проблеми. І дійсно в Україні дуже багато є аферистів в цій сфері. Коли людина приходить до лікаря за якоюсь корекцією, лікар робить цю грамотну корекцію, людина потім зразу дивиться в зеркало і каже, мені не подобається, я не буду за це платити і так далі, і так далі. Тому дуже-дуже важливо. Ну, це треба на консультації таких пацієнтів. Я вже навчився їх на консультації зразу бачити. Або у нас місто Ужгород і ваше місце Мукачево, це не дуже великі міста. І, в принципі, тут практично кожен-кожного знає. І дійсно, вже є такі лікарі, є такі пацієнти, які вже ходили практично до всіх лікарів. І там вони щось пробували схитрити. Тому будьте, лікарів, колег хочу застерегти в тому, що будьте обережні, тому що дійсно є люди, які хочуть на вашій роботі нажитися просто з такої точки зору. Також мене цікавить питання, жінки частіше змінюють щось там з подачі своїх чоловіків, бо власна ініціатива при спілкуванні також, думаю, що чуєте від них відгуки, що кажуть? По-різному. Дуже велика категорія пацієнтів, які до мене приходять і кажуть, робимо то і то. Багато за один раз, один візит, і кажуть, чому так багато ви вирішили зробити? Мій чоловік поїхав у відрядження, я хоч поки його нема, хочу це зробити. Я кажу, ваш чоловік, я думаю, не дурна людина, коли він приїде, він побачить, що щось змінилося. Але вони мене переконують, що нічого він не побачить. Звісно, не завжди я ніколи не йду на поводу у пацієнтів, я ніколи не зроблю ту корекцію, яка не є потрібною. Але завжди пацієнт, коли я вважаю, що цю корекцію треба робити, мусить підписати інформовану згоду про процедуру. І тоді ми можемо без проблем це все робити. А деколи є так, що до мене приходить жінка і каже, да, мій же чоловік каже, що щось треба починати робити, і я вирішила зробити. Ну, я рахую так правильно, має бути чесно узгоджено це питання, щоб потім не виникало ніяких питань у чоловіка, хто це тобі зробив, а покажи мені хто, і так далі. Ну, різні моменти можуть бути. Тому
По-різному буває. Буває так, що приходить, заходить в кабінет і чоловік, і жінка. Чоловік хоче підтримати жінку тим самим. Буває так, що, як я вже говорив, жінка хоче приховати це від когось. Ну, різні, ми всі різні, і це буває по-різному. В принципі, такі це найбільш часті випадки, які в мене були. А ви самі віддаєте перевагу природній красі або не проти, якщо дівчата щось собі бажають змінити? Я тільки за природню красу, і я ніколи не зроблю. Я можу зробити корекцію так, що вона буде виглядати максимально природньо. Майже всі мої корекції, ніхто з вулиці, з людей, які не є спеціалістами естетичної медицини, рідко можуть відмітити, чи це відрізнити, чи це я зробив, чи це природньо. Я стараюсь робити все максимально естетично, максимально природньо, тому що так на сьогоднішній день правильно це робити. І я багато сьогодні про те говорив, що природня краса, вона найкраща. Ми можемо, я з своєї сторони можу зробити невеличку корекцію, якщо є якийсь недостаток, або профілактику, подовжити цю красу. Я проти великих неприродних форм і тому подібне. Я за природню красу. Дякую вам за розмову, надзвичайно інформативно і цікаво було з вами спілкуватися. Нагадаю нашим глядачам, сьогодні в гостях у нас був Олександр Карпінський, це пластичний хірург, спеціаліст естетичної медицини. Прощаюся з вами, всього вам найкращого, побачимось на телеканалі М-Студіо.